Так дивно сталося, що я сьогодні начпрот. І давайте я вам розкажу, що треба, щоб солдат поїв на передній лінії. Щоб солдат один поїв на передній лінії, має попрацювати приблизно 40-50 чоловік. Починається все звідси. Ходіть. Щоб поїв один батальйон, от таких от пачок, в день треба приблизно 30 штук. Як бачите, ми можемо протриматись не один день. І волонтери, куди без них. Волонтерам величезна подяка. Це не перед, це прям тил. Щоб це все потрапило наперед, значить, ми маємо загрузити малесеньку таку машинку, отаку, наприклад. І воно їде наперед. Сьогодні поїде. Там десь це приготують, і потім уже готове, поїде, власне, до хлопців. Де це все відбувається, звичайно, ми вам не розповімо, але покажемо. Взагалі немає такого поняття тепер, як норматив, є каталог. Тобто ми самі вибираємо, що ми хочемо. Дуже класна система, на яку перейшли, якщо я не помиляюсь, в 15-му чи 16-му році. По цьому каталогу, значить, на одного солдата в день має бути не менше як 300 грам м'яса, не менше як 300 грам гарніра, це або крупа, або овочі, не менше як пів-літра першого, ну, абсолютно повноцінне харчування. Умовно кажучи, вдома я стільки не з'їдаю, скільки я з'їдаю в армії, ну, об'єктивно. Найдивніше, що має бути майже кілограм хліба в день. Оце проблема, бо ми не знаємо, де його з'їдати. Це один з батальйонних складів. Скажімо так, логістика побудована так, що навіть якщо нам щось прилетить, прилетить тільки в один з складів, а решта залишиться в порядку. Тобто, уявіть собі, якщо це один зі складів, уявіть собі рівень постачання. З постачанням, насправді, продуктовим, ну, прям все гаразд. От тут все добре. Вода – проблема, тобто води питної на Донбасі, ну, вона є, але її логістика проблемна. Тобто, наприклад, я знаю, де набрати багато питної води, але в водовозці я її напередок не доставлю. Тому по воді потрібна вода бутильована, та, яку можна легко транспортувати і вже напереді легко роздати, ну, по руках просто роздати. Тому це є така позиція, яка забирає багато зусиль. Багато зусиль і, насправді, багато грошей. І, ну, в основному це волонтерська вода. Станом на сьогодні, в основному це вода волонтерська. Якщо я пішов в армію, в мене неправильна мотивація, в мене почуття вини. А мене не було 18-го, 20-го, 21-го на Майдані, я був, так сталося, на іншому кінці світу. Так що зараз відпрацьовую. Ми їдемо на схід. Ми їдемо значно східніше наших основних складів. В принципі, якщо уявити собі логістику армійську, це річка навпаки. Річка формується з маленьких струмочків, а армійська логістика навпаки. Це ніби річка, яка розтікається струмочками. А великі фури, вони приїжджають на великі хаби. З великих хабів вже я забираю великими вантажівками на наші склади, а зараз вже меншими, мобільнішими, швидшими бусиками ми розвозимо це напередок. Тут жоден день не подібний на інший. Тому що задачі виникають по ходу необхідності. Це ж не та армія, де зранку строєва підготовка, плац, марширування. Є потреба, підйом, і ми погнали. Сьогодні день плюс-мінус спокійний, все по плану. Ми просто рутинно веземо їжу нашим бійцям. Останні, скажімо так, удари, які наносять росіяни, вони ж в основному якраз і йдуть по логістичних ланцюжках, по залізничному сполученню, по логістичних хабах. Ну і це, з точки зору противника, це правильно. Відсікти лінію розмежування від постачання – це абсолютно, ну, логічний крок. Тому поводимося тихо, уваги до себе не привертаємо. Є безпілотник, сховались.
нема безпілотника, теж сильно не відсвічуємо. Працюємо. А все? Дальше вам з нами не можна.